Бійці цього підрозділу охороняли папу римського, співачку Патрісію Каас, боксера Леннокса Льюіса. Це поліцейський загін «Титан», професійна поліція охорони. Нині під час повномасштабного вторгнення Росії титанівці пильнують і спеціальні вантажі, і людей. Юлія Корщенко розповість більше. Всі готові? Увага! Спочатку по фронту 12 годин. Працюємо. Мінус, кормує хвата. Увага! Такі тренування запевняють бійці батальйону «Титан» у них мінімум два рази на місяць. А ще домедична підготовка, по виявленню вибухонебезпечних предметів, по управлінню дронами та інше. І додають, це лише частина буденності. Я встаю кожного ранку о 5:30 або 6 ранку, щоб зробити вправи, відправляюсь на роботу. Прибувається за півгодини до інструктажу, переодягається форменний одяг, шикується повністю весь снаряд, отримує інструктаж і висуваємось працювати. Охоронці кажуть, часто з роботи повертаються після 10-ї вечора. Серед трьох сотень людей батальйону є й дівчата. До всіх ставлення однакове, каже їхній командир. Головне, щоб виконували поставлені задачі. В нашому підрозділі жінки і командири з водів, які організовують роботу чоловіків. Навіть так. Основні задачі підрозділу «Титан» – це забезпечення фізичної безпеки осіб, забезпечення фізичної безпеки об'єктів, супроводження цінних вантажів, а також делегацій. Тобто працюють «Титани» як професійні охоронці та цілоохоронці. Командир батальйону називає кілька знаменитостей, які в минулому були клієнтами. Забезпечували охорону делегації, коли приїжджав Папа Римський, французька співачка Патрісія Каас, Леннокс Льюіс. Зараз на часі до нас періодично звертаються для забезпечення супроводження іноземних делегацій. Титани кажуть, головне в роботі з будь-яким клієнтом – відносини і порозуміння. З цим іноді виникають проблеми. Іноді людині пояснюють, що цього не можна. А є такі, починає, я хочу туди саме. Наша професія, мабуть, на 80% складається не тільки з навичок, які ви бачили стрільби, але й психологічно. Потрібно намагатися якомога в будь-яку конфліктну ситуацію узлагодити так, щоб не дійшло до рукопашного бою, до застосування зброї. Попри постійне навантаження та небезпеку, діляться бійці, вони люблять свою професію. 29 жовтня, у День поліції охорони, проводитимуть, як звичайно, звичайний на роботі. Юлія Корщенко, Андрій Хрустальов, Суспільне новини.